Глава Північної Кореї Кім Чен Ын зацікавлений в продовженні прямих переговорів з Дональдом Трампом тільки в тому випадку, якщо Сполучені Штати змінять підхід до ведення діалогу. Слова свого лідера цитує Центральне телеграфне агентство КНДР. Згідно з заявою, Кім бажав би бачити з боку Вашингтона більш гнучкий підхід. Нині ж позиція американців лише спричиняє непорозуміння. Нагадаю, Кім Чен Ын і Дональд Трамп зустрічались вже двічі, однак практичних результатів переговори не принесли. Обидва лідери заявляють, що високо цінують одну тільки можливість прямого спілкування.